Не всі з нас знають такий надзвичайно цікавий факт про Вадима Ковалика, те, що він не просто Вадим Ковалик, а відомий астролог Вадим Ковалик Ігорович. Взагалі, моє перше знайомство з творчістю, взагалі, персоною Вадима Ковалика почалося не з ним і не з його інстаграм-сторінки, а з його іншої інстаграм-сторінки, де він роздавав гороскопи. Пам'ятаю, мені моя подруга прислала відео Вадима, де він астрологічно розказував, що там у скорпіонів, і вона каже, боже, цей Вадим Ковалик такий розумний, такий смішний, такий гарний. Я би хотіла з ним зустрічатися. Але я сказав твоїй подрузі ні і скажу це ще раз, напевно. Тому що тут сидить твоя дівчина Ляна збоку. Блін, насправді це був дуже прикольний проект, але цей він закрився. Чому він закрився? Блін, в тебе, ти розумієш, на цьому проєкті було більше підписників, ніж на твоїй сторінці Вадима Ковалика. Ти більше подобався людям як персонаж. Блін, та бо він закрився через те, що ми спробували, як я, і давайте я назву людей, які цим займалися. А це назви? Не варто? Не варто? Ну, добре. Чому не варто? Ну, добре, хай буде, можливо, я не варто. Я думаю, коротше, містичні загадки на цьому випуску, дивіться. Ще один хлопчина, прекрасний і чарівний, який сам з Чернівців. І таємничий. Звісно ж, це само. З Чернівців це Андрій Пілат? Ну, не такий блін таємничий. А не Андрій Пілат, він... Я тоді ще жив в Тернополі, він в Чернівцях, він тоді мене набрав одного вечора і каже, треба, щоб ти приїхав, маю офігеннішу ідею під офігенніший проект. І я такий, ну, давай. Чекай, я правильно розумію, заради цих шести чи скількох там відео ти поїхав з Тернополя до Львова, аби в Інстаграмі записати кілька відео? Ні, ти неправильно зрозумів. Мабуть, це так і було. Якщо чесно. Ні, як це сталося? Я з самого ранку я сів або на поїзд, або на маршрутку, і я приїхав в Чернівці з Тернополя, і ми з ним отаку штуку робили. Боже, ми дуже багато ми зняли. Там був перший сезон. Типу, оцей, що бачили всі, але, чесно кажучи, мені дуже прикро. Не всі бачили всі. Ти всі. Високої думки про свою. Абсолютно всі, там 17 мільярдів переглядів було останній раз, коли я заходив. Оксана не дивилась. Це неможливо. Закінчилось це на Водоліях. Я бачила останній випуск. Ну, та я вже не пам'ятаю. Подобається оця манера Вадима. Водолій, Водолій. Сьогодні у вас вода. Ну, от, і потім ми пробували зняти другий, здається, ще щось, і ми навіть, ну, там були і ідеї, які ми відзняли, але там щось загубилася флешка, чи що там флешка. Сталося, все, забулося, і одним словом, отака штука. А то пропажа флешки тебе зупинила на шляху? Вадим Ковалик, ти як відома зірка, яка славиться своєю відомою працею, не зміг зробити копію на ще одну флешку, або, борони Боже, на диск записати свої відео. Та я то одну просто так сказав, що загубилася флешка.